Чи і так нас трошечки співають. Доброго дня всім. Я йду додому. Виносила козичку, забрали мою сніжиночку. Все, хай Бог дає їм щастя, щоб вона гарно їм росла, доїлася. Хай Бог їм допомагає. Ось, а я йду додому. І щось несу в торбині. А що несу, тоді покажу. О, ось таке то діло. Дуже гарно синички щебечуть, цінькають, цірінькають. Трошки вітерець у нас є. Зранку був морозець, 2 градуси. Ось. І таке то діло. От. Гніздо лелеків чи бузьків. Білик мій, як завжди, за мною. Іде. Не вивів, почекав і йде за мною додому. Та й таке то, йдемо з ним додому назад. І це такі то справоньки у нас. Дуже гарна ним погода. Сонечка нема, але погода прекрасна. Зараз малих уроки кінчаться, бо в них онлайн уроки. Кінчаться, навірно, виженемо кози трохи попасемо. Ось. Та й таке то. Ось такі то діла. Такі у нас новини. Що в мене їде в торбині, тоді вам покажу. Вже як прийду додому. От що мені. Що мені передали? О, та й таке то. Ось. Чи ти гарно. Як подивишся, вже стежечки підсихати починають. Ну вже десь таке враження, ніби то квітень місяць. О. А насправді нині 24 лютого. Самий печальний день, навірно. Ну нічого, ми сильні. Все у нас буде добре. Все у нас буде прекрасно. Скоро наші хлопці з дівчатами захисники проженуть клятого ворога. Ми будемо скоро святкувати перемогу. Дай Бог, щоб якнайскоріше, а саме головне, щоб вони були живі, здорові, щоб Бог їх оберігав і захищав, і сили посилав, скоріше прогнати ворога. Ось такі то діла. Ладненько. Зараз я поставлю паузу і прителепаємо додому, тоді покажу, що там в мене є. Торбинці. Торбинка від зайчика. Ой. Так що якось так. Торбиночка. Чарівна торбиночка. Там багато всього чарівного. Ось. Тоді я вам вже покажу. А що від зайчика? Бо колись тато мій ходив на роботу. Так само дядько наш ходив на роботу, дядько Петро Нібожчик, царство йому небесне, і тато, царство йому небесне. І як йшли на роботу, брали з собою їсти. Ось, і як йшли додому, то не весь час трошки оставляли нам того їдла там, чи хліб там був з мальцем, чи салом, чи що б то не було. Ось, і як вони приходили, казали, вам зайчик їсти передав хлібчика там чи ще що-небудь. Та то така тиха й радість була. Воно таке було смачне вдома, щоб мені його 100 раз давали, я б його ніколи не їла. Бо від зайчика дуже смачно було. Так само то. Тут передача ще сама не знаю, що там є, одно бачу. Ну це, що я бачу, вам не покажу. Ну ладно, покажу все. Ось і покажу, що там ще є. Ось такі то справоньки. Ладненько. Все вам, покамись. Па-па. А прийду додому, покажу тоді. Дивіться, вже ж так. Трава зеленіти починає на болотах. Це кава у нас болота. Тут мочаровини нема, але близько річки. А ось по цій стороні і є мочаровина. Ось і. Або ще казали саджалки. Тут колись риба була. Ось такі діла. Так що ось так то.
Бобри роблять запинки скрізь. Ось там де запинка. Бачите, отут і кучугурка, там запиняна річка. І тут запиняна річка. Ось. У нас наздовж по всій річці, крім запинки. Бачите, ось тут теж запинка. Ось. Вода набирається. Ось такі діла. Ладненько, все. Камість пауза. Ну, а зараз подивимося, що в мене в торбі. Так. Це кукуруза на попкорн. Будемо жарити попкорн, а поможе. Ну і посадити треба. Так. Це кукуруза на качани. Подивіться, яка кольорова. Посадити. І синя. А ця ото кукуруза. Такі качанчики для маринування. Вона. Мені казали, дадуть рецепт. Ось така бачика. Її, якщо молоденькою маринувати, то казали, їсться з качаном. Ось. Вона якась як на попкорн. Похожа до попкорну, але це маринується. Ось така кукурузка. Така малесенька. Такої я ще не бачила, щоб маринувати і закривати. Ось такі. Бачите, сиреневі, жовті, червоні, качани і всякі. Качанчики. Це буде. Чекаючи. Ой, клади, я думала, ти поклав. Це в нас кукурузка. Ну, а що, тут в торбі я ще сама не знаю. Що, дихати захотів? Так. Дядю Льоня, ви ж знаєте, я все не показала, то ви не обіжаєтеся. Бо остальне не можна. Так, це в нас гарбуз кормовий. Ну, відкривати не буду, бо вони гарно запечатувані. Гарбуз великий, зелений, кормовий. Ох, я цього року гарбузів всяких насаджу. Гарбуз зелений. Кабачок білий. Гарбузи на кашу. Так, шпараговка тичкова. Ага, китайська венге. Ага, це знаю, за яку казали. Так, ой, ми тільки за ту говорили, що шпараговка буде великі стручки. Я скільки тичків не маю, теж так багатько. Я ж казала, три насінині. Гарбузи прості. О, ось такі діла. Ось такі я маю ще насіння, різні гарбузи. Ось. І кукурузу. Це в нас ще все йде. Це в нас все йде до насіння. Ось. Так що ось такі діла. Ось. Що воно все не так? Не можу з тієї сторони, треба мені звідти сідати, звідси не з руки. Ось такі діла. Так що всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги і всього самого найкращого. Ось так. Дядь Льоня, вам привіт. І всім гарного дня.